он сосед Гороха, вот там Артём с ним дружит, он из теологии здесь. А теология — это вообще моя мечта. Я заезжал же в это... Может, тебе тоже экскурсия такая полезная. Малесенькі поні. Ой, вони хочуть ще з'їсти, а в мене немає нічим пригостити. Ой, малесенькі. Ні. Ой, малесенькі. Малесенькі такі хлопчики і дівчинка. Хлопчик і дівчинка. Отаку. Ой, малесенька. Щось в очку попало. Іди я приберу. Ой. О, дай я приберу. О. Молодець такий. Ой. Маленький, немає чого вам дати. Немає чого вам дати. Красунчики такі. Отако. Ой, красунчики які. Ой, такі носики. Гарні носики. Возле дома, то это исчезнет. Ого! Сколько тут усих? А вот это кто? Красунчики. Коза, да, вот это вот? Все такие дружные. Коля, глянь! Він іде. Я не можу, який він. Ось цей баранчик. Ага. Вільця така. Красота така. Почаще стрігли. Растет. Я прийшов кастрирую. Жесть такая. А вот ты с козами не надо. Малесенький, ой, не можу. Який носик, и вусики такие. Малесенький. Сколько у нас? 40 минут?